Доброго вечора, мої любі бормотусики. На вулиці травень, найкращий місяць року. Ненька Україна зацвіла усіма кольорами. В Києві цвітуть каштани, в Ужгороді – сакура. А на лівому березі Дніпра під Херсоном розквітають наші бавовни. І поки ми чекаємо великий контрнаступ наших славних бійців, продовжимо наш невеличкий наступ на нашому скромному інформаційному фронті. До уваги черговий огляд новин із Запоребрика від діда Богдана. Майже за півтора роки війни Москва так і не змогла здобути жодної нової перемоги. Тому знов готується святкувати стару. Напередодні Дня Перемоги Червону площу перекрили на цілих 2 тижні. Також нікого не впускають в мавзолей. А отут 2 варіанти. Або Владимир Ленін готується до параду, або мавзолей готують до нового Владимира. Організатори параду дуже хвилюються перед такими важливою подією, бо в цьому році на параді у Москві є дуже велика інтрига. Може статись так, і щось несподіване. Наприклад, є вірогідність, що крім російських танків, в ньому, в цьому параді, можуть прийняти участь українські безпілотники. Ну, так, це для масштабу. Цікаво, що в цьому році з іноземних лідерів на парад у Москву приїде лише один президент Киргизстану. Путін закликав Лукашенка, але той сказав, що не може. Вони якраз на 9 травня картоплю саджають. Брехня та пропаганда в Росії пробиває чергове дно. Для тих росіян, які дуже радісно відправляють своїх синів на забій, декілька днів тому з'явилась дуже патріотична інформація. Нібито син самого Дмитра Пучеглазова Піскова на ім'я Ніколай приймав участь у цій так званій спеціальній військовій операції. Причому не те, що просто приймав участь, а цілих півроку воював в лавах ЧВК «Вагнер». Про те, що Пісков – повне брехло, за межами Росії всі давно знають. Але, здається, і всередині теж уже почали здогадуватись. Люди замовили хоча б якісь докази. І тут почалося найцікавіше. Спочатку путінський пропагандон Сергій Марков розмістив на своїй сторінці фотодоказ, як Пісков молодший приймає військову присягу. Мовляв, бачите, Пісков не бреше. Син воював, так мають робити всі діти політиків. Але в своєму коментарі Марков чомусь забув пояснити. Перше, чому в кадрі воєнні в українській формі? А по-друге, яким чином на присягу сина Піскова потрапив Петро Порошенко? Ну і по-третє, чому син Піскова так сильно схожий на сина Порошенка? Після такого доказу росіяни зір, у яких краще, ніж мінус 18, продовжили сумніватись. От тоді рятувати репутацію сина вусатого брехла кинулися всі, хто тільки може. Почали брехати одночасно і кожен своє. Типу, він воював під іншим прізвищем. То він був снайпером, то він був артилеристом, то папа про це не знав, то папа помог домовитись особисто з Пригожиним. А потім показали відеоінтерв'ю минулого року з якимось замотаним по очі чоловіком, ніби це і є Ніколай Пісков. Але в тому інтерв'ю він чомусь каже, що він родом з Чебоксарів. От цікаво,
коли людина таємно йде воювати під іншим прізвищем, але при цьому роздає інтерв'ю і праворуч, і ліворуч. Ну і останньою краплею бойовій славі сина Піскова стали фото з московських вулиць, де зафіксовано, як він, цей герой, порушує правила дорожнього руху саме ті дні, коли він героїчно воює з укрнацистами на Донбасі. Оце той випадок, коли яблуко навіть переплюнуло яблуню. Бреше краще за батька. Але в цьому випадку що яблуко, що яблуня, ну дуже гнилі. Поки син Пішкова воює, не виходячи з-за керма, з великої родині Рамзана Кадирова знову поповнення. Нещодавно в сім'ї з'явився маленький, молодий радник по силовому блоку Чечні, яким став племінник Дондона. Засоби масової інформації підрахували, що зі 158 крупних урядовців в Чечні майже третину посад займають родичі Кадирова. Тут є ще куди розвиватись. Здається, проблема в тому, що Кадиров – мусульманин, і в нього немає кумів, хресних, похресниць. Тобто було б 100% працевлаштування. А так, він змушений розмножуватися власноруч. Впевнений, що коли хтось з сім'ї Кадирова народжує, під вікнами пологового будинку в Грозному можна почути такий діалог. «Фатіма! А, Фатіма! Хто? Міністр енергетики! Ай! Нарешті у нас повний склад в міністерстві!» Поки син Піскова ганяє на таксі по Москві, поки Кадиров призначає родичів на високі посади, для звичайних росіян життя не таке кольорове. Курс цін на життя мобіків продовжує падати. Спочатку сім'ям мобілізованих дарували автомобілі, потім шуби, потім гречку і пельмені. Зараз доходить до смішного. Мій муж добровольно мобілізован. Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли 2 билета в цирк. Мене дуже вразив такий чарівний підгін. Дров немає, іди до цирку. Краще б на хрін послали. Раджу цій жінці все ж таки піти на виставу, бо скоро в Росії цирку зовсім не буде. Артисти не зможуть довго конкурувати з тими клоунами, які сьогодні складають російську владу. На всіх рівнях. Від Урюпінська до Москви потужна циркова вертикаль. Влада, яка за 20 років досягла того, що в великій газовій державі в 2023 році дуже актуальні дрова. Отака дурня малята. Отже, українці, воюємо за те, щоб не стати от такими саме опудалами. І обов'язково переможемо. Слава Україні! Побачимось наступної п'ятниці.